Назад у 80-ті. Ні, це не про машину часу. Туди усіх модниць легко перенесуть тренди на новий сезон весна-літо 2017. Широкі штани, рюші та навіть старенькі брошки. Ось у що вдягнемося буквально із наступного тижня. Цього разу у рубриці «Люди тижня» Ольга Сидоренко вивідувала таємниці дизайнерів. А ще провела експеримент, спробувала модно вдягнутися у секонд-хенді та у сучасній студії одягу. Чи вдалися їй такі модні штучки та оскільки вони обійшлися? Дивімося далі. Завищена талія, сукня-комбінація та одяг з рюшами. В новому сезоні модно бути ніжною та жіночною. 80-ті повертаються, каже дніпровський модельєр одягу Романа Макарова. А це значить, що на вулиці міста вийдуть модниці в широких штанях-спідницях, які професіонал радить поєднати з жилетом – льняним або шовковим. Показує Романа ще одну дивовижну, як на мене, річ. Спереду ніби класична сукня, а ззаду – це короткий топ. Цвета популярные голубые, оранжевые. Также остается розовий цвет, фуксія. В новому сезоні модні оголені плечі та божевільні розрізи, які відкривають практично усю ногу. Весною та влітку буде мода на комфорт та зручність. Кеди, кросівки, лофери, сліпони, мокасини та ботильйони на шнуровці. Ось що має бути на ніжках модниць. Проте, попри тренди, високі підбори ніхто не відміняв. Це класика, переконана модельєр взуття Альона Любчак. У цій сфері вона від самого дитинства продовжує традиції сімейної справи у Дніпрі. Цього сезону будуть модні туфлі як однотонні, так і оздоблені стразами, мережевим, бантиками та бахромою. А ще потішить знавців ваш вибір взуття з кольоровими підборами. Стала актуальна обув із бархата, а також із міхов. Це тяжні каблуки норкою, пісцом. Новий хід сезону – це взуття із прозорих матеріалів з різноманітними вставками. Великі, сміливі та неординарні – такими мають бути прикраси у прийдешньому модному сезоні. Із далекого минулого стилісти вирішили реанімувати брошки. У минулому економіст, а нині дизайнер прикрас Олександра каже, у цьому сезоні варто носити довгі ланцюжки з різноманітними кулонами. Також не полишають своїх позицій чокери. Тільки вони зараз йдуть більш широкі, більш масивні. Весною і літом будуть актуальні цвітні, різноцвітні. Тренд взагалі цього сезону – це світло-зелений, green flash. І досі на гребні залишаються сережки кисті. І чим довші, тим краще. Будете в тренді, якщо ніби забудете одну сережку вдома. Це також модно. Шелкові стоять 280 гривень, а ці стоять 200 гривень. Чокери по 100 гривень. Для прихильниць аристократичного стилю дизайнери повернули в моду прикраси з перлинами. Ну що ж, головні тренди сезону весна-літо ми вже вивчили. Чому б не спробувати застосувати їх на практиці? Йдемо відразу до секонд-хенду. Вони зараз дуже популярні. Аби ж не схибити при виборі модного луку, запрошуємо з собою професійного імідж-стиліста Ірину. Що ми зможемо тут зробити? Ну, я пропоную постаратися знайти щось для жінственного образу. Із головних трендів нового сезону натрапляємо на рюші, оголені плечі, паєтки та широкі штани. А от із взуттям – проблема. Більш-менш підходить тільки одна пара. Та й то босоніжки на розмір менші, ніж мені потрібні. Але нічого, заради експерименту можна і потерпіти. Власне, ми вже готові презентувати перший образ. Ну, в принципе, довольно-таки даже неплохо. У нас есть пайетки, которые очень-очень модные. Куда оценочка по пятибалльной системе? Ну, в принципе, наверное, 3 с плюсом вполне. У наступному образі є і рюші, і оголене плече, і асиметрія. Может быть, даже 4.
Далі ми поміряли класику. Це світлі штани плюс смугаста футболка а-ля матроска. Але найвдалішим образом імідж стиліст вважає ось цей. Мне нравится. Такой весенний, хороший. Нотки французского стиля, вот сразу, честно говоря, считаются. Вот если бы добавить, например, берет, красную помаду, балетки, какой-то интересный клатч, мне очень нравится. Вот это, наверное, наш победитель сегодняшний. Дізнаємося, скільки коштує наш комплект переможець. Тож тільняшка 20 гривень, штани 22 гривні 44 копійки, плащ 87 і взуття 138 гривень. Всього 267 гривень 44 копійки. Це дуже дуже отлично, я би сказала, для такого комплекту. Скажу чесно, без Ірини я б не справилася із цим завданням. Але тепер знаю, в принципі, якщо дуже постаратися, знайти щось підходяще на секонд-хенді можна. Речі тут представлені в основному мас-маркет, який завозиться з Європи. Він доволі-таки качественний. Тобто Марк Спенсер, Гап, H&M, Zara. Проте сліпо гнатися за європейськими брендами уже не потрібно. Бо маємо і власні вітчизняні круті бренди. В цьому ми переконалися ось у цій студії одягу. Із весняної колекції тут уже мають близько 40 моделей. І кожного тижня вона буде поповнюватися 25 новинками. У нас будет очень много катона, штапеля, материал спорликра. И в этом году у нас будет лен. Цвета цвет Ниагара, светло-желтый, цвет капуста, это цвет зелени, это цвет этого года. Будет пламя, островной рай и лесной орех. Цьому молодому українському бренду тільки 5 років. Проте вже мають відзнаки. Вони номер один за темпами зростання. А у 2017-му саме про наш український бренд заговорять і за кордоном. Там відкриються представництва цієї студії одягу. А поки я оберу собі тут модний весняний образ. Квітчаста сукня молочного кольору коштує 1890 гривень. Наша ткань – це штапель. 50 катон на 50 віскози. Літом ви будете чувствувати себе просто великолепно на ньому. Та я вже відчуваю себе чудово. На цьому наш експеримент закінчено. Кому і що обрати, розберетеся вже самі. І якими б не були модні тренди, одягайте те, що вам до серця. Ольга Сидоренко, Данило Патеримов. Деталі підсумки.